Нашого сьогоднішнього уроку називається додавання і віднімання числа 3. Переставний закон додавання, розпізнавання геометричних фігур. Ось дзвінок сигнал подав. Працювати час настав, тож ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Будь ласка, порахуй, скільки ти бачиш автобусів? Правильно, тут 6 автобусів. Один поїхав вперед. Скільки автобусів залишилося на станції? Залишилося 5 автобусів. Було 3 тролейбуси. До них ще прибуло 2. Скільки стало тролейбусів? 3 додати 2 – 5. Було 4 автомобілі. Один поїхав. Скільки залишилося? 4 мінус 1 буде 3. Будь ласка, давай запишемо в зошиті математичний диктант. Будь ласка, запиши число, що складається з 1 і 3. Тобто 1 плюс 3 буде. Наступне, запиши число, що складається з 4 та 2. Запиши число, що складається з 5 та 3. З 5 та 3. Запиши сусідів числа 5. Сусіди числа 5. Запиши число, що стоїть між числами 5 та 7. Число, що стоїть між числами 5 та 7. Перевіряємо. 4, 6, 8, 4, 6, 6. Молодці! Якщо ви виконали все правильно, ставте собі смайлика. Якщо є одна або більше помилок, поставте собі, будь ласка, кружечок. 1 плюс 3 дорівнює 4. Якщо робимо дію віднімання, то 4 відняти 3 дорівнює 1. Якщо в нас наступний 2 трикутники рожеві і 3 блакитні, 2 плюс 3 дорівнює 5, або 5 мінус 3 дорівнює 2. Якщо в нас є 3 рожеві та 3 блакитні, отже 3 плюс 3 дорівнює 6, 6 мінус 3 дорівнює 3. Далі 4 рожеві, 3 блакитні, 4 плюс 3 дорівнює 7, 7 мінус 3 дорівнює 4. 5 рожевих, 3 блакитні, 5 плюс 3 дорівнює 8, 8 мінус 3 дорівнює 5. Поглянь, 6 рожевих, 3 блакитні, 6 плюс 3 дорівнює 9, 9 мінус 3 дорівнює 6, 7 рожевих, 3 блакитних, 7 плюс 3 дорівнює 10, 10 мінус 3 дорівнює 7. Спільного, а що відмінного на малюнках? Поглянь, в нас є 3 вагони та 1 вагон, а на іншому малюнку 1 вагон і 3 вагони. Якщо ми 3 додамо 1, то ми отримаємо 4, а якщо до 1 додамо 3, також отримаємо 4. Від переставляння доданків сума не зміниться. Чотири додати 3 дорівнює 7. 6 додати 2 буде, мої розумнички, 8. 3 додати 4 дорівнює 7. 2 додати 6 дорівнює 8. 5 додати 2 буде 7. 9 додати 1 буде, молодці, 10. 9 додати 5 буде 7. 1 додати 9 дорівнює 10. Молодці, ви впоралися. На малюнку. Замкнена – це та, яка має початок, і початок з кінцем вони з'єднуються, в одну точечку сходяться.
Вони змикаються. Правильно, це перша фігура. Четверта фігура та п'ята фігура. Молодці! Гадай сусідів числа. Сусіди числа 8 – це 7 та 9. Сусіди числа 5 – це 4 та 6. Сусіди числа 3 – це 2 та 4. Молодці! Сусіди числа 7 – це 6 та 8. Сусіди числа 6 – це 5 та 7. Молодці! Сусіди числа 2 – 1 та 3. А сусіди числа 9 – 8 та 10. А сусіди числа 4 – це 3 та 5. Молодці, ви впоралися! Слухаємо задачку. З магазину кіт Маркіз 5 мішків зерна привіз. Каже, мало, ще поїду за зерном після обіду. Та бінда, зламався руль. Кіт привіз мішків ще 0. Запитаємо в дітлахів, скільки ж у кота мішків? Якщо було 5 та 0, скільки це? Правильно, залишилось 5. Погляньте, будь ласка, наступна задача. 6 червоних мухоморів на галявинці росли. Діти тут гриби збирали, мухоморів не взяли. Мухомори дивувались, ми даремно хвилювались. Порахуйте, скільки було мухоморів? Було 6, забрали 0. Скільки залишилось мухоморів? Молодці, залишилось 6. Продовжуй речення. На уроці я дізнався, на уроці я зрозумів або зрозуміла, мені сподобалось або мені не сподобалось.